З антибіотиками ЧБ у будь-якому разі одужання від ковіду ще не гарантує здоров'я. Наслідки хвороби можуть даватися в знаки ще довго, іноді по кілька місяців. Аби якось цьому зарадити, в Черкасах запустили безкоштовну програму реабілітації для тих, хто переміг коронавірус, але ще не відновився. Приймають усіх охочих. Єдина умова – направлення сімейного лікаря. У чому полягає терапія і наскільки вона дієва, дізнавалися наші кореспонденти. Сантиметр за сантиметром масажист Сергій Тихопій ретельно розминає тіло пацієнтки. Ця процедура однією з перших увійшла до програми реабілітації людей, які перенесли ковід. Чоловік і сам перехворів, тому відчуття пацієнтів йому знайомі. Мета процедури – відновлення активної роботи легень. Особливості того, що ми піднімаємо людину, даємо відток, гарний відток повітря і йде три глибоких вдоха, три глибоких видоха для того, щоб запускати вентиляцію. Тобто нічого складного, нічого страшного, але людина після цього відчуває полегшення і дихання покращується. І ще раз вдох і видих. Лікувальна фізкультура – це ще один етап реабілітації. За допомогою фізичних і дихальних вправ люди дають змогу організму насититися киснем після тривалого голодування, завданого хворобою. Пані Ганна тяжко хворіла на коронавірус ще в жовтні. Каже, навіть коли недуга відступила, нормально дихати вона не змогла. Тому й вирішила записатися на курс реабілітації. Потихеньку ця слабість проходить. Я вже можу спокійно робити ці вправи. Спочатку голова в мене крутилась після вправ. Зараз я вже можу робити ці вправи, голова в мене не крутиться. Повний курс після ковідної реабілітації складається щонайменше з 5 етапів і розрахований на 14-15 днів. Відновлення організму після такої хвороби – життєва необхідність, наполягають медики, навіть якщо коронавірус людина перенесла в легкій формі. Кожен орган повинен забезпечуватися достатньою кількістю кисню. Якщо він не отримує кисню, не відбуваються якісь процеси. При порушенні процесів він спочатку порушується функція, а потім розвиваються необратимі якісь зміни. І цей орган просто відмовляє, наступає декомпенсація. Пройти курс реабілітації в центрі може будь-яка людина, яка вже перенесла ковід та має негативний тест. Ця програма – своєрідне ноу-хау закладу. Її розробили після того, як майже чверть тутешніх працівників перехворіли на коронавірус. Тож спочатку її випробовували на своїх працівниках, а потім почали пропонувати пацієнтам. У нас підхід не конкретному заболіванню, а к чоловіку в цілому. Не може бути ковід, і щоб пострадала тільки бронхолегочна система, як от складається у багатьох таке мнення. Страдають буквально всі внутрішні органи. Усі процедури для пацієнтів абсолютно безкоштовні. Щоб пройти програму реабілітації, необхідно лише електронне направлення від сімейного лікаря. Нині скористалися цією можливістю вже майже півсотні жителів Черкас. Галина Якошко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.